Доброго дня. Я Сергій Лисий, художник з України. Останнім часом, останні 10 років, я живу та працюю в Литві. Дуже, дуже радий, що мене запросили бути членом міжнародного журі в міжнародному фестивалі на підтримку України, художній фестиваль на підтримку України Freedom. Фестиваль підтримало більше 30 країн. Це дуже добре. Художники підтримують нас, підтримують наше прагнення свободи, підтримують духом і всім. Весь світ підтримує нас. Все буде добре. Дякую дуже. Слава Україні!
Thank you.
Дякую.